Доброго дня, 11 травня, місто Івано-Франківськ, вулиця Євгена Коновальця. Торгова точка під відкриття «Живчик», яка знаходиться на зупинці. Поряд у нас є церква, дорога, активний рух людей. Напроти на зупинці ще один продуктовий магазин, також банк «Актив». Поряд з магазином є площа, скверик так званий, де люди відпочивають та проводять час. Вулиця досить активна, людей багато.